21 вересня на календарі. Підбиваємо інформаційний підсумок дня. В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Обласна сесія. Звернулись до президента. На лаві підсудних – судова тяганина. Оговтуються від негоди наслідки буревію. Акція протесту – жахливі дороги. Осіння депресія – подолати хворобу. Навчання «Захід-2017» підтвердили агресивність політики Росії. Російська Федерація продемонструвала під час відпрацювання масованого ракетно-авіаційного удару в останній день навчань прагнення до домінування в Європі. Про це заявили в РНБО. Також в Раді нацбезпеки і оборони заявили, що Україна разом з державами-партнерами будуть пильно відстежувати виведення російських військ з Білорусі і повернення їх до пунктів постійної дислокації. Минулої доби на Донецькому напрямку у зоні АТО було зафіксовано 14 ворожих збройних провокацій. Про це заявив речник Міністерства оборони України з питань АТО Олександр Мутузяник. В усіх ключових гарячих точках, зокрема в Авдіївці та Пісках, українські війська були вимушені відкривати вогонь у відповідь. На Маріупольському напрямку ворог порушував режим тиші на ділянці Павлопіль-Широкіно. Бойовики вдвічі застосовували вогонь з мінометів. Всього на Маріупольському напрямку зафіксовано 5 ворожих обстрілів. Крім того, Мутузяник повідомив, що на Луганському напрямку минулої доби бойові дії не велися. Нагадаю, за минулу добу у зоні АТО було поранено одного військовослужбовця, загиблих немає. Закликали президента ветувати закон про освіту. Під час сесії Закарпатська обласна рада проголосувала за звернення до Петра Порошенка щодо освітнього закону, в якому просить голову держави ветувати цей закон або ж внести у нього поправки. Як приймали це та інші рішення на сесійному засіданні, дивіться у матеріалі моїх колег. Перекриті всі запасні виходи, а на основному кілька десятків полісменів. Пропускали у будівлі обласної ради, де розпочиналося засідання сесії, тільки за пред'явлення посвідчень чи то документів особи. А от вже в сесійну залу без документів, що засвідчує акредитацію ЗАСІБ. Такого контролю не було під будівлею обласної ради навіть під час приїзду президента. Питаємо у голови обласної адміністрації, для чого стільки правоохоронців. Я не начальник поліції і поліції не командую. У прес-службі поліції кажуть, такі внутрішні інструкції. Полісмени завжди присутні на сесії, а додаткова команда з півсотні правоохоронців для контролю мирної акції протесту, яку анонсували активісти на площі Народній. Чому ж тоді активістів не запускають до зали? Коментують, акцію анонсували на площі, а не всередині будівлі. Ми забезпечуємо правопорядок. Самі ж активісти кажуть обурені, ну а прийшли на сесію через мовне питання. Адже в планах у депутатів прохати у президента накласти вето на частину 7 закону, а саме про мову. Сьогодні хочуть прийняти антиукраїнське звернення до президента, який, на їхню думку, повинен накласти і на думку угорського уряду, який втручається в внутрішні справи України безпідставно, порушуючи ці міжнародні норми. Значить, хочуть прийняти антиукраїнське звернення до президента. Також вони спекулюють і створюють проблему там, де її немає, щодо статті 7, яка, на їхню думку, у правовому полі це так не є, значить, ущемляє права національних меншин. Власне, сесію розпочали з мовного питання. Представник КМКС та заступник голови обласної ради озвучив звернення до президента. Починаючи з 5 класу, поступово вводиться навчання всіх предметів категорично українською мовою. Ми говоримо про те, що це значно обмежує існуючі права, що порушує 22 статтю Конституції, яка говорить, що при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинного закону не дозволяється звуження існуючих прав і свобод. Виступили окремі депутати і проти. Ми зараз хочемо, щоб порушували закон за 7 статті відправили кудись. Довго дискусій не розводили. Більшість депутатів, 38, проголосували за, один висловився проти. 16 обранців від голосування відмовились. Я був за те, щоб не вносити в порядок денний це питання. Це питання, яке ділить не тільки нашу область. І я вважаю, що питання, що стосується освіти, а там лише елемент один із мови, це питання, яке вирішується на центральному рівні. На сьогодні є рішення парламенту Угорщини, є рішення інших парламентів і уряду, є звернення до президента
консулів, послів. І мені здається, цього достатньо. Не потрібно було втягувати в цей процес Закарпатську обласна рада. Депутати Закарпатської обласної ради повинні об'єднувати наших людей, а не роз'єднувати. В свою чергу голова обласної ради пояснив суть звернення до президента, а також чому вирішили його відправити. Ми пропонуємо повернути закон на аналіз у Венеціанську комісію. Після результату аналізу, якщо це буде необхідно, доповнити закон тільки конкретними словами, що це не стосується мов європейського, офіційних мов Європейського Союзу. Нам треба лобі у Європейському Союзі, якщо ми рухаємося до Європейського Союзу. Тобто ми не повинні своїми сусідами портити відносини. Згодом на депутатів чекала ще ціла низка проєктів рішень. Серед позитивних ухвалили рішення про купівлю квартири учаснику Олімпійських ігор Анатолію Герею. А також заслухали звіт прокурора області. Скеровано до суду 56 кримінальних проваджень у сфері бюджету, минулого року було 32, у сфері земельних відносин дійсних було 5. Слава Богу, не допущено, і це так само завдяки нашим колегам, як ЗБУ, так і з нас поліції, не допущено злочинів, пов'язаних з бандитизмом. Підтримали дві ініціативи про закріплення майна спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області щодо СК «Юність» та про оплату праці працівників Закарпатського академічного заслуженого народного хору. Восьму сесію завершили, ну а перше установче засідання дев'ятої сесії запланували на 30 листопада. Ті, хто мав би відстоювати інтереси держави та правосуддя, насправді владою зловживають. Так вважає Закарпатка, яка вже не перший рік судиться з виконавчою службою. Як заявляє потерпіла, там не взяли до уваги рішення суду та продали її майно. Як пройшло чергове судове засідання, розкаже Тетяна Легеза. Уже 6 років триває судова тяганина щодо позову пані Світлани. Жінка звинувачує представників однієї з районних виконавчих служб у перевищенні службових повноважень щодо її майна. Мовляв, держслужбовці не виконали рішення суду. В державній виконавчій службі знаходилися 3 рішення суду. Не виконавши 3 рішення суду, вони поступили по своїх законах, і боржника не знаходилось тільки одне майно, і вони його незаконно анулювали, продали і незаконно поступили. Тому в зв'язку з тим відкрита кримінальна справа. За час судової тяганини Мукачівський міськрайонний суд визнав винними причетних. Позаяк останні не визнають свою провину, то останнім часом обидві сторони обмінюються апеляційними скаргами. Мукачівським районним міськрайонним судом їх все-таки було визнано, хоча якби строки завдяки тому, що справа вже понад 3 роки перебувала і розглядалася в Мукачівському районному суді, визнано винними, відповідно накладено було і штрафні санкції на них, але оскільки не погодилися з таким рішенням, тому вони подали апеляцію, відповідно потерпіла ШПР теж подала апеляцію. Але найбільше сторону потерпілої обурює, що владою зловживають ті, хто би мав відстоювати інтереси держави та правосуддя. Боляче, що саме державні чиновники, які є на службі у держави, вчиняли порушення, зловживання, але оцінку їхнім діям має надати суд. В даному випадку потерпілою виявилися волонтер, так як і звичайні громадяни України. Сторона захисту відмовилася давати будь-які коментарі. Відомо, що обвинувачені досі не відсторонені від посад. Засідання перенесли на 29 вересня. Тіньова економіка в Україні знизилася до 37% ВВП. Рівень тіньової економіки становив 37% від обсягу офіційного ВВП. У першому кварталі 2017 року, що на 6% пунктів менше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Про це свідчать попередні розрахунки Мінекономрозвитку. Також відзначається, що на це вплинуло зростання рівня заробітної плати в економіці, що поряд з послабленням інфляційного фону підвищило купівельну спроможність населення і, відповідно, стимулювало збільшення споживчої активності та обороту роздрібної торгівлі. Окрім того, вплинуло поліпшення бізнес-клімату та збереження відносної цінової та курсової стабільності, що у свою чергу сприяло зміцненню довіри інвесторів до економіки країни, додали у відомстві. Чисельність населення Закарпаття продовжує зменшуватись. За оцінкою, на 1 серпня 2017 року в краї проживало 1 257 921 особа. Упродовж січня-липня 2017 року чисельність населення зменшилась на 856 осіб. Зменшення чисельності населення області відбулося за рахунок природного та міграційного скорочення населення на 735 осіб та 121 особу відповідно.
У Кобилецькій Поляні буревій пройшовся Рахівщиною у неділі ввечері, позносив дахи на будинках. Жителі селища занепокоєні. Збитків стихія завдала чималих, а відновити самотужки, зруйновані будинки – не всім під силу. Як оговтуються люди після негоди, розкаже Ірина Ковальчук. Позносило дахи, потрощило автівки, повалило дерево, пошкодило мережу електропередач. Такі наслідки буревію у селищі Кобилецька Поляна. Негода вирувала у неділю ввечері і нанесла чималих збитків жителям селища. Загалом із понад 900 дворогосподарств постраждали від буревію 120. За секунду піднявся вітер, великий дощ. Отут ця смерека у два рази загналася. Рядом будинок культури, на ньому піднялася криша і впустилася одразу. Я почув страшний гуркіт. Я вийшов на вулицю і побачив отаке. Там частину криші віднесло за 100 метрів і там кинуло половину криші, остальне тут. Машину розбило. Був вже майстер, сказав, що десь на 20 тисяч гривень ремонт потребує. Криша зруйнована на 100%. І тут бідні одні багатодітні сім'ї, пенсіонери, інваліди живуть, що відновити кришу за свій кошт нереально. Знесло дахи на п'ятиповерхівці. Мешканці 60 квартир опинилися заручниками негоди. Буквально за 10 хвилин помітили, що криші на дамі немає. То я ж на п'ятому поверсі живу. І затікає вже, коридор затікає, дощ піде, зараз сніг за 2-3 місяці. Діти маленькі, так, і вся техніка, вся квартира мокне, ремонти зробили. А... Темнота, і так жіку, криша наша пішла, все, криша пішла туди. І в щотчики затікає, коридор затікає, у хату тече, це то страшне. Ми тільки гроші дали на ту кришу, що своїми селами здобували кришу, а тепер відки. Ми не маємо, ми на пенсії, ми пенсіонери в хаті, у нас ще двоє внуків, я нема що. Ми просимо владу, би нам мало щось помогла. На щастя, ніхто з людей не постраждав, адже уламки даху та стропил летіли з шаленою швидкістю на понад 50 метрів. Навкруги багатоповерхівки розкидані рештки конструкції покрівлі на всіх подвір'ях сусідніх дворогосподарств. З їхнього будинка летіла на наші будинки криша. Поломило забори, поломило там кришу на кухні. Люди за свій кошт встановлювали дах, але кажуть, очевидно, неякісно. Наразі самотужки подолати наслідки негоди не в змозі. Шукають підтримки у місцевої влади. Тепер йде в нас зима на носі. Люди знаходяться без даху. Це все йде, дожді, зливи підуть, сніги підуть. Це буде все затікати людям по квартирах. Як тепер жильці зможуть жити в таких умовах? Тим більше, там у нас відкриті електрощитки, буде вода затікати, поелектрощитовий. Тож по техніці безпеки також заборонено, виходить. Треба якось масово, я не знаю, хтось спонсор, хтось може допомогти людям посприяти в цій розбудові криші. Зібрав зразу зранку комісію по наслідках, які входили 5 чоловік і тим, в тому числі я ходив по дворах. Описали ми пошкодження майна і на даний час розглядаються питання через районну обласну державну адміністрацію. Завтра маємо нараду і будемо рішати, кому що нанесли тих збитків. Ми не маємо зараз коштів навіть на зарплату. Ви знаєте, що скрута велика. На селищну раду прийшло, щоб зробити екообстеження. Там описується, що хто б мав застраховані страхувальники, обов'язково відшкодується страховка. Ну, хто не страхувався, не знаємо. Виявляється, у всьому селищі жодного застрахованого немає. Люди кажуть, не мають грошей сплачувати страхові внески. Наразі у селищі своїми силами відновили електропостачання на 11 вулицях. Залишилися ще три. Тим часом вже направили звернення до депутатів районної ради, аби допомогли фінансово. Сказали мені, що треба взяти чоловіка, який строїтель, без склав дефектний акт. І після цього треба кошторисну документацію, і район буде ся звертати в область, який буде допомагати людям. Поки чиновники займатимуться паперовою роботою, пройде багато часу, а людям затікає у домівки вже, адже осінь за календарем. А у гірській місцевості і до морозів недалеко. Варто сподіватися, тамтешніх не залишить сам на сам із лихом.
Закарпатці попереджають про підвищення рівнів води у річках. Відповідне оголошення оприлюднено на сайті Закарпатського обласного центру з гідрометеорології. На більшості річок Закарпатської області будуть відбуватися невеликі коливання рівнів води. Підвищення рівня за рахунок добігання води з верхів'їв очікується на Тисі, ділянці Великі Бичків, Вилок – від 80 см до майже 1,5 метри, а також в нижніх течіях Боржави – від 40 до 80 см. З початку року через АЧС в Україні знищено понад 26 тисяч свиней. За 8 місяців поточного року через спалах африканської чуми свиней у різних регіонах України в цілому було знищено вже 26 520 голів. Про це повідомили у Держпродспоживслужбі. Так, у приватних домогосподарствах за вказаний проміжок часу утилізовано більше 3 тисяч голів свиней. Найбільше у Полтавській, Вінницькій та Черкаській областях. Збитки від АЧС в Україні вже перевищили 1 мільярд гривень. Від села Угля до Великої Угольки нарешті відремонтують дорогу. Про цей автошлях дорожники не згадували протягом багатьох років. Як наслідок, дорожнє полотно перетворилось на суцільні ями та вибоїни. Кошти для оновлення знайшли у Фонді регіонального розвитку. Більше інформації у наступному сюжеті. В Тячівському районі від села Угля до села Велика Угулька триває ремонт дороги. Покриття тут не оновлювали вже давно. Проводиться із бюджету регіонального розвитку. Ну, основна частина і деяка частина із нашого місцевого бюджету, бюджету Углянської сільської ради. Загальна протяжність дороги, яку ремонтують, 2 кілометри. Місцеві на ремонт очікують вже не перший день. Вкрита вона була суцільними ямами та вибоїнами. Зараз ситуація покращиться. Давно там не проводилися ремонти, такі якби ремонти, навіть як зараз кажуть, ямкові ремонти. Хоча взагалі-то технічного поняття такого, як ямковий ремонт, не були. Цей відрізок мешканці села намагалися час від часу ремонтувати самостійно, підсипаючи гравієм. Адже з відповідних служб на жахливий стан дороги уваги ніхто не звертав. Своїми силами в основному заходилися. Давненько того не було, а зараз вже, вроді би, все нормально. Має бути ще на Малу Угольку. Один проєкт, у нас теж документація виготовлена на кілометр. Я думаю, що після цього участка будуть переходити туди. Тож найближчим часом на один зруйнований шлях в області стане менше. А от до Виноградівського села Новоселиця дорожні служби ніяк не дійдуть. Замість доріг тут залишились лише напрямки. Місцеві зібрались на акцію протесту. Люди звертаються до керівництва району та області з вимогою нарешті відремонтувати автошлях, що веде до їх села. Місцеві кажуть, ці дороги не ремонтували кілька десятиліть. Як наслідок, асфальтне покриття практично відсутнє. Якщо й далі на їх проблему не звертатимуть увагу, обіцяють діяти більш радикально. Подорож від села Черна до Новоселиці – випробування не з легких. На ділянці протяжністю близько 5 кілометрів дорожнє покриття практично відсутнє. Будинок пані Ірини стоїть біля самої дороги. Щодня чує, як лаються водії, котрі на своїх автівках їдуть цим шляхом. Я вам кажу, коли хтось автобус іде вже, я вже не беру дихати. Ото не поникайте якийсь путь. І це не путь. Дорожні служби сюди не навідуються, бідкаються люди. Тим часом автошлях з року в рік продовжує руйнуватись. Йдуть машини гружені з лісом, за ними бурі, які були в цьому році, дуже великі бурі. І в то все позмивало. Її капітальний ремонт був ще при Союзі, ямковий років 7 назад. І то так, ту й там десь ямки полатали. От так, як тут, бачите. Це ямковий ремонт був. У людей вже увірвався терпець. Кажуть, звернення до чиновників результату не дають, тож вирішили влаштувати акцію протесту. Зверталися за 4 місяці, 5 місяців. Ми написали 8 звернень, починаючи від голови облдержадміністрації, у районну раду, районну держадміністрацію. В общем, десь ми лише не писали, вся десь ми писали. Звернення стоять усі в нас зареєстровані. Водії автобусів сюди їздять неохоче. Кажуть, чи не щодня доводиться ремонтувати транспортний засіб. Щодень це ламаємо. Щодень. Це не дорога. Ліпше ходити по полюги по всій дорозі. А люди мусять возити. Проблематично викликати і таксі. Навіть за великі гроші водії відмовляються вести сюди пасажирів. У Виноградові до таксі підходиш, даєш йому 400 гривень з Виноградова до Новоселиці. Хлопці ся хаплють за голову, лише не кажіть, що в Новоселицю. Ніхто не хоче їхати. Смертельна була в нас у хлопчик. Попався нам сусід, цієї жінки з мікроавтобусом.
то летів, ото так думали, що конець нам усім. Но він спасав, но ні дойти, ні перейти всю нашу дорогу вже невозможно. Виноградова взяли скору і казали, а що у вас є своя скора, а наша скора не може йти. Не може йти, та й все поламана, і за дорогою не може йти, та й все. Шли ми на покупку, машина на дорозі впала, розламалося колесо, відлетіло, ото ями такі, що то невозможно вже їхати. То ужасно. То хто йде сюди до Новоселиці, треба по 500 гривень заплатити за одну машину, якщо, бо в селі ніхто не хоче їхати. Та за якщо таксі якоїсь приходить, то 500 гривень треба заплатити. Забути можна і про туристичний потенціал Новоселиці. Якщо дорогу не відновлять, місцеві сумніваються, що туристи взагалі сюди будуть приїжджати. Фестиваль волоської страви, який проводиться щорічно, ми не можемо цього року проводити із-за того, що у нас дороги немає. Мися ганьбимо гостей своїх запрошувати по цих дорогах. Цього року ми змушені відмовитися, відказатися від фестиваля. Із-за того, що ми впевнені, що до нас ніхто не прийде на той фестиваль, бо із-за цих доріг. Чотири рази із цього року я вже рульове міняв на своїй машині. Недавно ланжерон у трьох містах лопнув. Хоч відповіді з адміністрації на численні звернення громади і приходять, людей вони не надто тішать. Усі листи майже однакові, коштів на ремонт доріг не вистачає. На днях нам прийшла відповідь на дане звернення, що ця ділянка дороги державного значення, її має і служба автомобільних доріг має дорогу ремонтувати. Так як у них немає коштів, всього вони інформують, що у 2017 році у них лише фінансове забезпечення мізерне і покриває лише 5% від потреби, які спрямовуються на поточний ремонт усіх доріг. Цей автошлях чиновники все ж пообіцяли включити до переліку доріг, що потребують термінового ремонту. Щоправда, розглядати цей список будуть лише наступного року. А люди тим часом не знають, як переживуть зиму і чи за цей час взагалі не залишаться без сполучення. Водіїв, які виїжджають в ЄС, обов'яжуть проходити техогляд. Обов'язковий технічний огляд дорожніх транспортних засобів в Україні буде вводитись поетапно. Про це заявив заступник міністра інфраструктури Юрій Лавренюк. Він зазначив, що автомобілі з несправними технічними системами впливають на безпеку дорожнього руху і можуть призвести до дорожньо-транспортних пригод з травмованими або навіть загиблими. Наразі обов'язковий технічний огляд мають проходити транспортні засоби, які здійснюють комерційні перевезення. З наступного року, згідно з положеннями Женевської угоди 58-го року, директив ЄС та вимог угоди про асоціацію України з ЄС, усі автомобілі, які подорожують з України до країн-членів ЄС, обов'язково повинні мати відповідний талон проходження технічного огляду транспортного засобу. Про це йдеться на сайті Міністерства інфраструктури України. Також технічний огляд буде обов'язковим при першій реєстрації та перереєстрації транспортного засобу. Наступного року проєкт «Боржавська вузька колійка» буде продовжений. Паровоз ГР-280, який був задіяний на Закарпатті в рамках проєкту, відбув на ремонт, оскільки в процесі експлуатації в нього виявили неполадки з котлом, повідомляють в облдержадміністрації. Також наголошують, що ці неполадки жодним чином не пов'язані зі станом колії «Боржавської вузькоколійки». Після ремонту ГР-280 повернеться на Закарпаття, а проєкт «Боржавська вузькоколійка» з туристичного сезону 2018 року буде продовжений і навіть розширений. Фінансування робіт буде здійснюватися з Державного фонду регіонального та обласного бюджету. На Покрову і до Дня українського козацтва «Укрзалізниця» вже призначила 5 додаткових поїздів. Про це повідомляє прес-служба компанії. Потяги курсуватимуть у період з 13 по 17 жовтня з Києва до Дніпра, Хмельницького, Львова та Бердянська, також з Одеси до Львова, йдеться у повідомленні. У компанії заявили, що найближчим часом на ці дати «Укрзалізниця» планує призначити ще низку додаткових поїздів на інші популярні напрямки. Так, компанія опрацьовує призначення на дати з 13 по 17 жовтня додаткових поїздів з сполученням Київ-Херсон, Миколаїв, Київ-Івано-Франківськ, Чернівці, Київ-Івано-Франківськ, Ворохта, Київ-Ковель, Київ-Ужгород, Харків-Ужгород, Харків-Одеса, Запоріжжя, Івано-Франківськ.
Українців звільнятимуть з роботи за новими правилами. В оновленому трудовому кодексі передбачено цілу низку причин, за якими роботодавцю надається право на звільнення. Серед інших можна виділити кілька основних, які зустрічаються найчастіше, зокрема, невідповідність співробітника займаній посаді, хвороба або системне ігнорування обов'язків без поважних причин. Прогули, відсутність на робочому місці більше 3 годин без попередження керівництва, виняток декретна відпустка. Також крадіжка, поява на роботі у нетверезому стані, порушення трудової дисципліни тощо. В Україні понад 20 мільйонів користуються Вайбером. Про це повідомили в прес-службі Viber Україна. Всього у світі понад 800 мільйонів зареєстрованих користувачів Viber. Виходить, що цим додатком користується кожен третій українець. У компанії також назвали топ-країн, куди українські користувачі Viber здійснювали безкоштовні дзвінки з 1 березня по 31 серпня 2017 року. На першому місці – Україна, на другому і третьому – Росія та Польща відповідно. Далі йдуть Італія, США, Чехія, Німеччина, Ізраїль, Білорусь, Великобританія та замикає десятку Іспанія. В Україні запустили систему пошуку дітей за допомогою смс-повідомлень. Якщо людина під час зникнення дитини була неподалік, їй надішлють повідомлення на мобільний. Одна з компаній мобільного зв'язку разом з Національною поліцією запустили систему пошуку дітей. Батьки, чия дитина пропала, мають звернутися до поліції, яка передає інформацію мобільному оператору. Кожен, хто був неподалік від місця зникнення дитини, отримає спеціальне повідомлення. Ця інформація стає публічною і надається зі згоди батьків лише на час розшуку. А коли дитину знаходять, то дані про неї з бази розшуку видаляють. Система з пошуку дітей повністю безкоштовна і за бажанням абонент може відмовитись від такої розсилки. Подібна система вже 20 років працює в Америці, де для пошуку дітей використовують усі важелі впливу – СМС, радіо, телебачення, електронну пошту та навіть рекламні борди. Наразі система працює лише в Києві, проте до кінця року має поширитися на всю Україну. Варто додати, що щодня в Україні зникають близько 30 дітей. Час відпусток закінчився, разом з ним і сонячна та літня пора. Дощі і, як наслідок, негативні емоції можуть викликати осінню депресію. Психологи радять вже починати профілактику осінньої хандри. Як рятуються від поганих емоцій в Закарпатті та що рекомендують фахівці, розкажуть мої колеги. Втома, млявість, сонливість, поганий настрій, занижена самооцінка – це все симптоми осінньої депресії. Вона властива кожній п'ятій людині. Творча і неординарна особистість Анастасія Ножка від негативних емоцій рятується улюбленими справами. Я люблю дуже фотографувати, люблю, не знаю, читати щось, можливо, навіть писати. Є такі моменти, коли нібито депресія, просто потрібно розібратись, в чому ж причина, і, можливо, вилити це на якийсь папір, та, тобто написати про те, що це, що відбувається. Тобто потім уже відповідно цього можна якось вирішити. Спорт, прогулянки на свіжому повітрі, спілкування із друзями та рідними і неодмінно відпочинок. Ось ще декілька порад від жителів та гостів Ужгорода у боротьбі за хороший настрій. Просто слухаю музику. Люблю грати у футбол, так займатися спортом. Я стараюсь побільше гуляти. Ну, це якось мене так, ну, з музикою в навушниках. Спати. Ну, проводити більше часу з друзями, які піднімають настрій. Отдихом в Карпатах. Як допомагає? Дуже гарно водичка, а то саме чудово воздух, тобто дуже-дуже гарно. На зміну теплого та сонячного літа приходить прохолода, а похмурість та сірість за вікном негативно впливають на психіку та знижують працездатність. Тому важливо правильно харчуватися, пити багато води. Не піддаватися різкій зміні настрою допоможуть дієві методики. Є 4 сфери – тіло, здоров'я, контакти і сенси. Потрібно прописати собі, скільки ви часу приділяєте на кожну сферу, і після того 100% розділити на кожну сферу. В ідеалі, звісно, всюди по 25%. А якщо ви бачите, де у вас найменше відсотків, ну, там вам треба більше приділяти часу та, і десь з одної сфери додати туди, щоб якось так збалансувати свій стиль життя. Але можна отримувати задоволення та радіти життю і в похмуру та дощову погоду. Головне – до всього підходити творчо та із позитивом. Можна дивитися у вікно, не знаю, як падає дощ, і читати книжку, пити гарячий чай чи каву з молоком. Щодо того,
того, що творчі люди чи не творчі люди, кожна людина сама створює свій світ всередині себе. І якщо це не творча людина і вона створить цей світ для себе комфортним, то депресія апріорі в неї теж не може бути. Стали відомі терміни реєстрації та проведення ЗНО 2018. Змінювати реєстраційні дані учасники ЗНО зможуть до 2 квітня 2018 року, повідомляє Український центр оцінювання якості освіти. Зазначається, що до 30 квітня 2018 року зареєстровані учасники отримують на своїх інформаційних сторінках запрошення перепустки, де буде вказано час та місце проведення тестувань. Тестування з математики відбудеться 22 травня, української мови та літератури – 24, іспанської, німецької, французької мови – 29 травня, англійської мови – 1 червня, біології – 4 червня, історії України – 6 червня, географії – 8 червня, фізики – 11 червня, хімії – 13 червня, йдеться в повідомленні. Графік проведення додаткової сесії зовнішнього незалежного оцінювання буде оприлюднений до 30 квітня 2018 року. Сьогодні вірники відзначають Різдво Пресвятої Богородиці або Другу Пречисту. За народним календарем саме з цього дня починається справжня осінь. Свято Другої Пречистої традиційно вважається жіночим святом. Кажуть, що молитви до Пресвятої Богородиці майбутніх матерів про здоров'я та щастя дітей, на яких вони чекають, у цей день мають особливу силу. У цю пору зазвичай холодніше, і дні стають похмурими, йдуть дощі. До Другої Пречистої годилося повністю викупити бульбу та засіяти землю житом. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Осінній пейзажі, виставка полотен, відкриття кінотеатру, очікувана подія, бездоріжжя, закарпатські гори-шляхи. Бажаю вам завжди сонячного настрою, а також миру та затишку в оселі. Дякую за довіру до телеканалу. У студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось незабаром.